Серед глядачів – Артем Коваленко. Хлопець-студент Миколаївського фахового коледжу культури та мистецтв. Навчається декоративній деревообробці. Прийшов подивитись на роботи, адже, говорить, виставка – це привід рівнятись на випускників закладу. Роботи дуже високого рівня. Це теж четвертий курс. Подивися, дуже гарно. Я намагаюся бути на їх рівні та працювати так же. Всі експонати на виставці – курсові та дипломні роботи студентів. Об'єднує їх один викладач з предмету художнє різьблення по дереву Михайло Кондратюк. Ця виставка перша. Здесь представлені роботи студентів, вікова категорія 16-19 років. Здесь є різні роботи в складності, розпочинаючи з геометричного різьблення, яке ми можемо бачити в куту, і закінчує горельєфами. Бажання, талант і праця. Наверное, праця – це саме головне в нашій роботі. Для виставки обрали старовинну українську тематику. Такі заходи важливі як для студентів, так і для випускників навчального закладу, говорить директор Миколаївського фахового коледжу культури та мистецтв Сергій Мицик. Уявіть собі, що це починаючий художник, да? Звісно, що вони вже отримали диплом, але все одно це вже їх роботи представлені на розсуд не лише там комісії державної кваліфікаційної, а взагалі громадськості Миколаївщини. На виставці представлені роботи 10 авторів, говорить організаторка Ольга Криницька. Це вже традиційна виставка до Дня козацтва, до Дня захисника та захисниці України, бо в тому році ми проводили виставку гобеленів, українських гобеленів, до того ми проводили виставку теж народних творів. Тобто це вже є традиційно з театром «Багадійний фонд Індиго» проводити до цієї річниці. Такі експозиції в приміщенні театру дуже доречні, говорить директор Роздраму Артем Свистун. Сучасний український театр – це поліфункційний заклад. Коли людина приходить, щоб отримати якісь задоволення, якусь емоцію, до театру подивитися виставу, він заходить в військове фоє або в наше блакитне фоє, заходить, дивиться виставку, виставку наших майстрів, митців. Якщо людина не може спеціально піти в виставкову залу подивитися, він приходить до театру і дивиться і унікальні виставки, які відбуваються в наших стінах. І зараз якраз напередодні міжнародного театрального фестивалю, де подивиться більше 400 учасників. Всі охочі можуть подивитись експозицію протягом 3 тижнів. Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.